А-222 «Берег» – артилерійський комплекс берегової оборони. По факту артилерія на колісній базі, яка має калібр 130 мм. Хтось може сказати, що цей комплекс дещо схожий на М100С, і він буде частково правий, тому що деякі вузли були дійсно взяті саме з неї. Перевагами цього комплексу є автоматичне ціловказання та ведення вогню, а також висока швидкострільність. А також можливість вражати надводні цілі, які рухаються зі швидкістю до 180 км на годину. Загалом, то на цьому переваги комплексу закінчуються. Само собою, враховуючи, що це артилерія, ніякого захисту тут немає, хіба що протиуламковий. Але навіть як артилерія, він має недоліки, і перший недолік – це калібр, який складає лише 130 мм. Можливо, для того, щоб працювати по якимось невеличким корабликам, цього калібру буде достатньо. Але, якщо використовувати цю артилерію як звичайну артилерію, тобто для того, щоб працювати по наземним цілям, цей калібр робить її реальним аутсайдером, тому що зараз найпопулярніший калібр – це 150 мм і більше. Далекобійність гармати максимум до 23 км. І це зараз, коли артилерія стріляє ледь не на 40. Також обов'язково треба враховувати той факт, що це радянський комплекс, а отже влучність стрільби тут також далеко не найкраща. І постає питання, навіщо ж ця штука взагалі потрібна в сучасних реаліях? Єдина перевага, яку я тут бачу, це можливість досить швидко стріляти, до 12 пострілів на хвилину, тобто десь 5 секунд перезарядки, і це дійсно швидко. Але величезна, стара, з далеко не найкращою мобільністю колісна база. Неконкурентний калібр в 130 мм та далекобійність до 23 км роблять цю машину абсолютно непотрібною. Навіть для своєї першочергової задачі, а саме знищення кораблів середніх та малих розмірів, мені здається, він вже не підходить. Тому що він вже застарів і не буде ефективним. Тому я вважаю, що А-222 «Берег» можна назвати просто застарілим непотрібним мотлухом, який буде використовувати тільки в разі якоїсь крайньої потреби. Свою думку ви, як завжди, можете написати в коментарі. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.